Вы знаете, я уже привык к роли начинающего. И я знаю, что когда бегут эстафету, успех зависит от первого и от последнего. Кто как возьмет старт и финиш. Потому и Слово Божие говорит нам, что конец наш блаженный, окончание наше – это радость. Но вы знаете, все почему-то хотят больше провести время в печали тут на земле. Если мне не верите, спросите у любого, кто на больничной кровати, и понимает, что время перехода прошло. Ох, щоб хвилинку. И это дорого стоит. А знаете почему, братья и сестры? Самое дорогое, что есть у нас в жизни, это жизнь. Понимаете? А жизнь – это прообраз вечной жизни. А так как человек не знает, что такое вечная жизнь, так он всеми руками цепляется и держится за эту жизнь временную, потому что ничего ценнее другого он не знает. Это дар Божьей жизни, и хорошо делает, правильно делает человек. Он должен ценить эту жизнь, чтобы в этой жизни, правильно поступая, он мог быть там. И перед началом нашего собрания я прочитаю несколько стихов. Вы знаете, Слово Божие, в последнее время я как-то вот с учителями должен проводить курс лекций, и тема называется «Библия и ценность Библии». Вы знаете, вроде бы и читаю, и каждый день читаю, и бывает и много читаю. Но когда очередной раз я обращаю на такие вещи внимание, я наслаждаюсь, дорогие братья и сестры. И мне очень хочется, чтобы это чувство, пусть за эти две минуты, что я говорю, передалось вам. Так вот, Слово Божие говорит нам, это записано во втором соборном послании святого апостола Петра. И здесь Петр в первой главе с 5 стиха говорит о начале веры. То вы, прилагая к всему все старание, а к чему приложить старание? К познанию Господа нашего Иисуса Христа. И если мы будем познавать Господа нашего Иисуса Христа, а как мы познаем Его? Каким образом? Когда мы друг с другом говорим, мы что используем? Слова. А как мы с Господом говорим? Когда мы читаем Библию, а это есть Слово Божие, дорогие братья и сестры. Вы понимаете смысл? Так вот, познавая Господа Иисуса Христа, это в начальных стихах Петр говорит, а дальше он говорит, то вы, прилагая к этому, то есть к всему старанию, покажите в вере вашей. Но здесь опять-таки это русский перевод. В оригинале это звучит, то вы в вашей вере покажите, насколько вы стали лучше. Вы понимаете? А здесь очень просто говорит, то вы, прилагая к всему все старание, покажите в вере вашей добродетель, добродетель и рассудительность, в рассудительности воздержание, в воздержании терпение, в терпении благочестие, в благочестии братолюбие, в братолюбии любовь. Если это у вас есть и умножается, то вы не останетесь без успеха и плода в познании Господа нашего Иисуса Христа. А в ком нет этого, тот слеп, закрыл глаза, забыв об очищении прежних грехов своих. Аминь. Давайте будем молиться Господу, чтобы Бог дал нам вот это чувство. Чувство возможности, пока мы живы, познавать Господа нашего Иисуса Христа. Читайте Слово Божие. И оно заговорит с вами, потому что это Слово Божие. Какой-то стих очень ярко вспыхнет и скажет вам, что хочет от вас Господь на тот момент, когда вы ищете общение с Ним. А мы в собрании для того, чтобы искать общение с Ним. Давайте будем молиться. Аллилуйя тебе. Аллилуйя тебе. Слава тебе. Благословен наш Господь, имя Господа нашего Иисуса Христа. Слава Тебе! Слава Тебе, Господи! Слава Тебе, слава! Ферлегитер имени Грейсар Бадарей Гинта Сафара имени Гейзен. Аллилуйя Тебе! Алла Виделегис! Слава, слава!
Слава, аллилуйя тебе, слава тебе, честь и поклонение. Мы превозносим тебя, Господи. Мы поклоняемся тебе, мой Господь. Прими, Господи, от нас хвалу, поклонение. Прими наши песнопения, наши молитвы, как жертву вечернюю, Господи, как жертву хвалы уст наших, как жертву хвалы сердец наших. Господи, пусть это будет тебе приятно. Мы, как дети, Господи, пришли в дом Твой, чтобы порадовать Отца. Боже наш, говори к нам Словом Твоим. Для этого используй братьев, для этого используй псалмы, Господи, чтобы Слово Твое звучало к нам, к нашим сердцам, Духом Святым. Господи, чтобы мы прилеплялись к Тебе, не к земному прилеплялись, даже имея достаток и большой достаток, чтобы мы прилеплялись к Тебе, мой Господь. Прошу Тебя во имя Иисуса Христа. Благослови нашу церковь, благослови руководство, группу поющую, Господи. И все да будет во славу Тебе, наш любящий Бог, Отец, Сын и Дух Святой. Аминь. Слава Иисусу Христу, брати і сестри. Аллилуйя. Вірному бути дай Тобі, мій Боже. Пройде багато часу, пройде багато років, пройде багато служінь, конференцій, семінарів, зустрічей. Але як важливо залишитись вірному Богові до кінця. Як важливо залишитись вірному Богові в всіх обставинах нашого життя. І часто молюсь такою молитвою: Боже, дай бути вірному Тобі до останнього подиху, до останньої хвилини. Брати і сестри, ми не знаємо, які обставини будуть через рік, через 5, через 20. Но нехай дасть Бог, щоб кожен із нас, ми йшли з тою думкою: Боже, дай бути Тобі вірному. І Боже благословення буде з нами. Боже добротливий. Будь ласка, діти, які є в залі, ви можете йти на недільну школу. Зараз будуть починатись уроки для вас. Боже добротливий, чуй мої благання. Вірно.
Слава Богу, брати і сестри, як ми співали цей псалом, вірному бути дай тобі, мій Боже. Нехай Господь благословить ці слова в наших серцях, що ми були вірні нашому Господу Ісусу Христу, який відкупив нас Богові Отцеві. Слава йому за це! Алілуя! Ми сьогодні маємо це собрання і це служіння, будемо прославляти нашого Господа. Знаєте, я знову буду прикликати до молитви, як брат наш Карцов закликав нас, щоб ми молилися. І далі будемо молитися. Іван Іванович, він наголошував, що треба молитися, треба більше з'єднуватися з Господом. І це дуже важливо в нашому житті молитися. Молитва дивна є сила. Ми читаємо такий, співаємо псалом: о молитва в житті Богом ти дана. Дійсно, дана молитва. Це найбільше общення, коли ми зближаємося в молитві, можемо в общому, а коли ти єднаєшся сам, коли відчуваєш його присутність, коли відчуваєш цю благодать, коли відчуваєш, що з тобою є Господь. Це дуже є важливо. Я думаю, ми настроїмо своє серце, свій розум для цього, щоб молитися, щоб перебувати в ньому, сховатися в ньому і отримати благословення від нього. І цей вечір буде благословений від нього. Алілуя, слава нашому Господу. Коли ми побажаємо, коли ми цього захочемо, Бог благословить. Ви знаєте, я так думав сьогодні, сьогодні таке було звітне служіння. Ми звітувалися, я думаю, ми починаємо новий рік. Ми війшли в новий рік, тому що ви звітувалися за старий рік сьогодні. І хай Господь благословить бути в новому році ще краще, щоб ці благословіння, які ми отримали в цьому році, були подвоїлися. І, ви знаєте, це дуже є приємно і радісно бачити народ Господній, який радується в Дусі Святому, який робить добрі вчинки, служить на місії, інше, що робить, він робить для слави імені Господнього. Господу приємно на небесах такий народ, який відчуває його присутність, який любить його, який віддає своє серце на служіння для нього. І це хай Господнє благословення спочиє на кожному із нас, на наших сім'ях, домах, наших дітях, підростаючи ці покоління, ці підлітки, благодарно, що вони виростали на силах і могли служити для нашого Господа. Щоб цей світ їх не манив, а їх манив наш Господь Ісус Христос. Будемо молитися далі, продовжувати наші молитви. Вони приємні Господеві, як цей Фіміам. Ви знаєте, він відноситься із церков наших туди в небо нашому доброму Богу, який віддав свого Сина як Спасителя для нас. Ви знаєте, я так слухав, брат затронув за слово, і мені якраз положилося від Івана читати про теж про слово, яке було спочатку, яке є сьогодні, яке казали, що його не буде, що воно не буде проповідуватися, не буде мати місця, Слово Боже, але воно сьогодні має місце. Слава нашому Богові! Воно живе, воно діяльне, воно проникає в наш розум і серце, воно стоїть намірення поміщення сердечні, і що й перед ним дамо звіт. Брати мої сестри, як прекрасно слово мати живе! Та, яке діє, та, яке дає наснагу в житті людини. Я читаю від Івана перший розділ, і так, як було начано на руській мові, я теж хочу прочитати з Біблії на руському тексті. В началі було слово, і слово було у Бога, і слово було Бог. Воно було в началі у Бога. Все через нього начало бути, і без нього нічто не начало бути, що начало бути. В ньому була життя, і життя був світ чоловіку. І світ во тьмі світить, і тьма не об'яла його. Був чоловік, посланий від Бога, ім'я йому Іван. І він прийшов для свідчення, щоб свідчувати о світі, даби всі увірували через нього. Він не був світ, но був послан, щоб свідчувати о світі. Був світ істинний, який просвічає всякого чоловіка, приходящого в мир. В мирі був. І мир через нього начал бил, і мир його не познав. Прийшов своїм, свої його не прийняли, а тим, які прийняли його, віруючим во ім'я його, дав власть бути чадами Божими. Алілуя! Слава нашому Богові! Ми є чада Божі. Ми бачимо, що спочатку було слово. І це слово було дано
народу, ми знаємо, що спочатку було дві людини, Адам і Єва. Спочатку вони почули слово від Бога. Спочатку вони були для нього, служили. Ми знаємо, що яке прекрасне місце отримали наші прародичі. Вони отримали місце, де все спокійно, прекрасний сад, прекрасно цвіти, прекрасне все, що в ньому. І вони були там посаджені. Ви знаєте, це найпрекрасніше, коли ти в ограді Божій, коли ти знаходишся з Господом, ти відчуваєш красоту неба, відчуваєш благодать Божу. І ми бачимо, це реально, вони бачили своїми очима, що їх оточувало. Але й була спокуса. Було одне дерево, яке приманювало, яке було, і чомусь воно манило людей. І ми бачимо, що ворог людських душ, він ходить як лев. Він ходить, і ми бачимо в цьому образі, він підійшов до Єви і почав їй говорити її слова. Ви знаєте, так важливо у нашому житті мати Слово Боже, мати знати, як ним користуватися, знати, як воно служить для нас, почитати друга, любити друга, благословляти це слово. Там було слово чи з усякого дерева, чи можна, та не, ви не помрете. Ви знаєте, така підхід сьогодні лукавого, можливо, і в наш час хто ці слова відчуває і каже, що ти зробив гріх, все буде хорошо, все буде прекрасно. Але Слово Боже нам говорить, що Христос за нас постраждав, Христос вмер, Христос воскрес, Він по правиці Отця, Христос заступився за нас. Слово. Це так важливо, це слово, яке ми чуємо. Може, хтось з нас із друзів, ми маємо добре серце, ми розположені робити добро, і ми робимо. Але хтось нам каже, ти подивися те чи інше, показує, ви знаєте, що цей ворог не спить. Ми маємо добре серця. Господь, як написано, сотворив людину правою, но люди пустилися в розлічні помисли. І тому то сьогодні ми є сотворені правильно, по Божому подобію, благословені від Нього, наповнені силою Духа Святого, Словом Божим. Алілуя, слава нашому Господу! І ми радіємо і тішимося тим сьогодні, брати мої сестри, і ми будемо пам'ятати Слово Боже, що написано, щоб бути внимательним до слуханого, щоб бути особливо дивитися на того, хто віддав за нас життя, хто полюбив нас любов'ю вічною і простер своє благовоління, і кличе нас в своє вічне царство, і хоче ми були із ним, там в небесах, яка прекрасний ми маємо поклик. За нашим Господом іти, слухатися Його голосу. І хай Господь благословить нас в наших служіннях. Хай Господь благословить в цьому році більше, щоб отчет, який буде в наступному році, він був кращий, благословенніший перед Господом, що ми діти Божі, що ми куплені кров'ю, ми відповідальні, що нас, за нас заплачена ціна. І тому то слово ми почули, і це слово нехай будує нас. Щоб ми, як співали цей псалом, вірному бути, дай тобі, мій Боже, до кінця свого життя. Каже Слово Боже, що будь вірен до смерті, і дам тобі вінець життя. Алілуя, слава Ісусу Христу! І ми в цей вечір, давайте преклонимося перед лицем Його, давайте віддамо Йому належну славу, давайте відкриємо своє серце, Господи, наповни нас Тобою, наповни наші серця і душі, що ми прославили Його, бо Він достойний слави. Брати мої сестри, сьогодні, що ми вечір прийшли в Дім Божий, що Господь побудив наше серце, ми є блажені, ми є щасливі, це Дух Святий працював над нами, можливо, якісь були перепони життя, може, ще щось інше, але тобі Бог дав прибути в Дім Божий. Хай Господь нас благословить, а Його ім'я хай буде прославлено, бо Він достойний слави. Амінь. Алілуя. Алілуя. Слава тобі. Слава тобі, Господь. Слава тобі, Господь. Алілуя. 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 Дух Святий, великий правдець. Амінь. Дух Святий, величення. Господь, дорогий. Алілуя, за милість Твою, Господь, слава Тобі, Господь, слава Тобі, ревеліка, фараоди самі. Алілуя Тобі, алілуя, вічний Бог наш, ревелі, клауди самі, Дух Святий. Кирибали вам і речення, робіди, клауди самі, Дух Святий, благословено.
Аллилуйя, любі речення, Аллилуйя, вічний Бог, на слава тобі. Аллилуйя тобі, Господь, за твою жертву, Господь, слава тобі, за твою благодать, слава тобі, ревірики, фараудис, мій наш любящий Господь. Ревірики, рамаудис, ми поклоняємося імені твоєму, ми вихваляємо твоє ім'я, Господь, наш Бог, наш Аллилуйя, рамінекел, фараудис. Що ти Бог наш, алілуя, що ти наш Батько Небесний, алілуя, сохранив життя нашого кожних наших сімей, наших родин, алілуя тобі, Господь, алілуя тобі за твоє слово живе і діяльне, алілуя тобі, що ти любиш кожне серце, ти любиш наших дітей, ти любиш наших внуків, ти любиш наших братів і сестрів, Господи, слава тобі, ми благодарні друг за друга, алілуя, що ти нас зріднив своєю дорогоцінною кров'ю, алілуя. Аллилуйя, наш Господь, ми вихваляємо, ми поклоняємося імені Твоєму, наш Господь, Ава Отче, тому що ми бачимо Твою руку щоденно, ми бачимо, Господі, дорогі, защиту Твою охрану на цих фривеях, на цих роботах, в житті нашій, Ти бережеш нас, Господі, слава Тобі, а найбільше ми дякуємо Твоє Слово за Дух Святий, за благодать Твою, яку Ти нам подарував, наш Господь, Аллилуйя, ми благословляємо ім'я Твоє в цій вечір, Господь. Господи, ревіни главу ти самі, де ти благословив це служіння, це ти благословив кожного брата, сестру, Господь, щоб наше ухо відкрив, що ми чули слова Твої, наш розум дав розмішляти о ділах Твоїх. Раміни кербене, ласка неба, який великий ти, ти знав, що небо престіл, а земля то пініжок для ніг Твоїх, великий ти наш Господь. Аллилуйя! Ми дякуємо, Господь, тобі, що ти є присутній з нами. Ми дякуємо тобі, що нас наповняєш, Господь, що нас утішаєш, Господь. Аллилуйя! Ми вихваляємо ім'я Твоє святе. Господи, нам приємно вечеряти з Тобою, Господи. Нам приємно вкушати блага Твої. Нам приємно наповнятися Духом Святим. Нам приємно, Господи, Господи, вечеряти і жити для Тебе, наш Ісус Христос. Ми віддаємося Твої божественні руки, арміне кірбене, ласка неба, Дух Святий, а в очіни міне гелфараудис, самі Дух Святий, даби Твоя сила наповнила, даби Твоя утіка прийшла в кожне серце, Господь. Може, хто втомився в житті, може, немає сили, Господь, але Ти сильний сьогодні подати Твою допомогу. Слава Тобі, алілуя, ми молимось друг за друга. Ми хочемо ісцілитися, бути в Тобі постійно. Не випусти з Твоєї руки, Господь. Ти нас посадив в цьому прекрасному місці, в домі молитви. Ти дав нам ці слова благоухання, Господь. Ти дав нам Твоє направлення на добру дорогу. Слава Тобі, що Ти є дорога, правда і життя. Алілуя Тобі, наш Господь. І ми просимо, благословляй на цей хід служіння. Благослови кожне серце. Хай воно славить Твоє ім'я. І ми до цього собираємося на цьому місці. Даби не чути тих других голосів, а чути голос Твій, поклику Твоєго, любві Твоєї, алілуя, і вдихати благодать Твою і силу Твою, щоб ім'я Твоє вихвалялось, щоб народи окружні побачили, який славний Ти наш Бог. І Ти прибуваєш народом своїм, благослови тому кожне серце. Хто може слухай нас по онлайн, благослови їх в домах своїх, Господь. Хай сила Твоя перебуває на кожній душі, а за всі Твої милості, добродійства Твої, за Твою вічну любов. Ми Тебе сердечно дякуємо, нашого доброго Бога, Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Господь, я славлю Тебе за все, що Ти зробив. Я дякую за Твій хрест, за кров, що Ти пролив. Я за Тобою піду, куди б Ти не вказав мені. Я славлю Тебе і лиш Тебе люблю. Yeah.
хто ще пролє в життя моє, я славлю тебе, тобі життя я довіряю. О, мій Господь Ісус, і буду славить тебе, всім серцем я своїм звіщати про діло рук твоїх на цій землі. Думками повину,
Слава Богу. Слава Ісусу Христу, дорога церква. Хотів сьогодні поділитися деякими думками Слова Божого. Останнім часом читав книгу «Дії святих апостолів». Дуже цікава книга, як і в історичному контексті, так і через події, які були дуже гарно, дуже детально, чітко описані Лукою. Хотів пороздумувати над життям одного з героїв цієї книги, саме апостола Павла. В минулому, який називався Савло, який був раввином, який дуже гарно знав закон, який вважав, що він робить дуже хороші справи, дуже потрібні справи. Він винищує єресь, яка на той час, можна сказати, поширювалася дуже, дуже швидко. Хочу зачитати два місця з цієї книги. Перше, це буде 28 розділ, 30-31 вірш. Це останні два вірші цієї книги, які говорять про практично останній період життя Павла. «І цілих 2 роки Павло пробув у найнятім домі своїм і приймав усіх, хто приходив до нього. І проповідував він Боже царство та з відвагою повною беззаборонно навчав про Господа Ісуса Христа». Інше місце писання – це «Дії святих апостолів», 9 розділ, з 5-6 вірш. А це вірші, з яких починається історія про Павла. Отже, 5 вірш. «А він запитав, хто ти, пане? А той, я Ісус, що його переслідуєш ти. Трудно тобі бити ногою колючку». А він, затрусившися та налякавшися, каже, «Чого, Господи, хочеш, щоб я вчинив?» А до нього Господь, «Уставай та до міста подайся, а там тобі скажуть, що маєш робити». І декілька віршів нижче, це той самий розділ, 15-16 вірш. «Іди, бо для мене посудина вибрана він, щоб носити ім'я моє перед народами і царями, і синами Ізраїля, бо я покажу йому, скільки має він витерпіти за ім'я своє». Все почалося з дороги в Дамаск, коли Павло Савл отримав листи від священиків, від всієї влади, яка була в Єрусалимі, для того, щоб розправитися з єретиками в Дамаску, з тими, кого він там знайде. І от по дорозі, коли він практично дійшов до своєї цілі, його просто збив з ніг Ісус. Появилося світло, від якого він впав, і якраз відбувся оцей діалог. І що мене саме здивувало, не так перше запитання, як «Хто ти, Господи?» Ісус відказав, що це я той, якого ти гониш. Тобто Савло, знаючи закон, знаючи писання, він зразу зрозумів, що він робить неправильно. Саме в цей момент стається це покаяння його, це розуміння його, що він насправді жене того, кому має служити, вірою і правдою. Але дивує мене більше друге питання зразу, яке він задав. Знаєте, інколи люди це питання, вони відтягують трошки далі в житті. А Савло зразу задає запитання. Що я маю робити? Що я маю робити? Господи, ти мені відкрився, от я побачив тебе, я зрозумів, що я далі повинен робити. І ми знаємо з подальших віршів, з подальших розділів, що Павло став апостолом поган. Що Бог вибрав його для того, щоб нести його слово серед всіх народів, які оточували Ізраїль. Його покликання –
ціль його життя – це було проповідувати спасіння Боже всім. Але в першу чергу це було погане. Що я маю робити, Господи? Я впевнений, що кожен з нас, він чув голос Божий в своєму житті. Коли ми почули цей поклик Божий в своєму серці, ми прийняли рішення покаятися у своїх гріхах. Ми прийняли рішення служити Богові далі. Але ви знаєте, Павло, почувши цей голос, який на подальше життя став рідним для нього, голос, який він чув завжди протягом свого життя, голос, який він ніколи не забуде, він не просто почув цей голос, а він прийняв рішення слухатися. Він прийняв рішення служити. Коли я це читав, я задав собі це запитання. Що я маю робити, Господи? Я вкотре, не раз перечитуючи це, я дивувався з того, як Павло зразу зрозумів, що він повинен не просто прийняти це покаяння, прийняти це спасіння, а він повинен ділитися іншим цим самим. Це є важливо. Знаєте, коли Павло мав ці документи, щоб виконувати ту службу в Дамаску, фізично він бачив, але його духовний зір, він був затуманений, він був сліпий. Але після зустрічі з Богом, на деякий період часу, його фізичний зір, він щез. Але відкрився духовний зір, яким він побачив той шлях, яким він повинен йти. Це шлях служителя. І це шлях свідка Господа Ісуса Христа. І моїми свідками ви станете в Єрусалимі, в Юдеї, в Самарії і до останнього краю землі. Це чітке усвідомлення того, що повинен був робити Павло. Один приклад з життя. Оце в лютому вже був рік, коли ми з Юлією приїхали в Америку. Зразу ми поїхали в Клівленд. І там був період часу, коли я працював на верхаусі, загружав траки. І от одного разу приїхав водій, який не працював на ту компанію, на якій працював я, ми його перегружали. І от цей час, коли перегружали, зав'язався діалог. Він почав розказувати за своє життя. А в минулому він професійний футболіст в Україні, але по деяких причинах, була в нього серйозна травма. Він залишив спорт і приїхав в Америку. Приїхав в Америку і став драйвером. Став їздити по Америці, але суть в тому, це було довго, але довго ми з ним спілкувалися, але в кінці він говорить, що мені поставили діагноз, в мене рак, і я зараз живу. Каже, я не знаю, скільки часу я ще маю, я не знаю, як далі буде. Я не маю тут гарного іншуренса, я, мабуть, буду їхати в Україну, мені порадили, в мене там є професійні лікарі, які лікують футболістів. І мені порадили до них звернутися, щоб якось вплинути на це все. Він мені це розказав і пішов собі в трак. Ми далі працювали, але всередині я чітко відчув голос. У мене дуже рідко таке бувало, але це був чіткий голос, який я відчув, що я повинен піти, помолитися за ньому і засвідчити. Я почав боротися в своєму розумі. Ти перший раз бачиш цю людину, ти не знаєш, хто він, що він. Як взагалі це все має бути? Ти на роботі, ти маєш працювати, і то зараз тобі треба йти кудись. Приблизно годину часу, півтори години, я так боровся з собою. Я бачу, він ще не їде, хоча ми його загрузили вже хвилин 20, як загрузили, він ще не їде. І я прийняв рішення, я пішов до нього, я підбіг до нього. Я кажу, хочу за вас помолитися. Я конкретно відчув голос, що я повинен за вас помолитися. Кажу, я не знаю, чому так, можливо, ви мене не знаєте, я вас не знаю, але я вірю в те, що Бог має силу зцілити вас фізично,
Але основне, що він може зробити, це подарувати вам вічне життя. Він каже, ну, я не маю багато часу. Я кажу, для мене не потрібно багато часу. Буквально хвилинка, друга. Знаєте, я помолився. Я зробив те, що я вважав за потрібне. Але ви собі не уявляєте, настільки легкість, настільки радість вона наповнила особисто моє серце. Я зрозумів, що, можливо, це було не так потрібно йому, як це було потрібно мені. Я ще раз впевнився і утвердився в тому, до чого мене покликав Господь. А Господь нас покликав нести Його Слово всім, проповідувати Його Слово всім, проповідувати спасіння. Слава нашому Богу! І я закликаю всіх нас, незважаючи, де ми будемо, незважаючи, чи ми знаємо цих людей, чи не знаємо, якщо між нами немає проблеми в мовному питанні, то говоримо, свідкуємо. Це насправді дуже велика радість. Я не знаю, як склалася доля цього чоловіка, але він мені сказав, я знаю таких людей, як ти. Ти робиш дуже добре. Коли він виїжджав з Верхаусу, він ще посигналив мені, ми гарно з ним попрощалися, я помолився за нього. Я не знаю як, але я знаю, що в його серці посіялося зерно, яке рано чи пізно, можливо, буде момент ще важчий в його житті, але воно дасть плід, тому що він згадає, що десь там хтось, якийсь хлопець, колись підійшов до мене і помолився. Він каже, я знаю таких людей, як ти. Ви робите добре діло. Свого часу Павло, він зустрівся з Христом. Він зрозумів своє покликання, він зрозумів те, до чого його кличе Господь. І він пішов. І він робив те, що він повинен був робити. Знаєте, його життя, воно не було легким. Оце покликання, яке є, воно не завжди легке. Не завжди так сонце гарно світить, не завжди пташки співають. Бувають моменти, коли ти на морі, коли велика буря. І ти не знаєш, як буде далі, але в цей момент з'являється Господь і говорить тобі, що я тобі даю кожного з того екіпажу, де ти є, з цього корабля. Ніхто не помре, тому що Господь покликав Павла, щоб він проповідував в Римі, щоб він звіщав Слово Боже на найвищих гілках влади того часу. В другому посланні до коринтян там читається, через які моменти, через які випробування приходилось проходити Павлу в своєму служінні. Це 11 розділ, 26 вірш, 2 Коринтян. Навіть вище. «Я був більш у працях, у ранах надміру, частіш у в'язницях, часто при смерті. Від євреїв 5 разів я прийняв був по 40 ударів без одного». Тричі киями бито мене, один раз мене каменували, тричі розбився корабель. Ніч і день я пробув у глибочині морській. У мандрюках я часто бував. Бував у небезпеках, на річках, у небезпеках розбійничих, у небезпеках свого народу. І так далі, і так далі. Це говорить про те, що були моменти, коли дуже легко розвернутися і піти в іншому напрямку. Мені важко, я без сили, я не можу далі це нести. Але ота зустріч, яка була в Павла з Христом, вона змінила повністю його життя. Незважаючи на те, як важко йому було в житті, він розумів, що він повинен це робити. Він повинен нести Слово. І саме через те, що він не зупинився, Боже Слово, воно дійшло і до нас. Тільки через те, що хтось колись не зупинився, Боже Слово дійшло до нас. Павло почув голос. Але він не просто почув голос, а він вирішив бути слухняним цьому голосу. Я вірю в те, що Бог неодноразово в нашому житті, він говорить до нас. Зроби те чи інше. Але дуже важливо, щоб ми не просто чули цей голос, а щоб ми прийняли рішення слухатися цього голосу. Останні два вірші, які я зачитав з книги «Дії», святих апостолів, говорить про те, що Павло був у в'язниці вже в Римі. Перед цим був довгий період, коли його чуть народ не вбив в Єрусалимі, де його захистили. Пізніше він став на суд в Кесарії, там пробув певний період часу і відкликався на суд до Цезаря в Рим.
Знаєте, весь цей період часу я себе ловив на думці і моделював ситуацію. Назар, як би ти поступав, коли ти засуджений, коли ти чекаєш на якийсь вирок, коли навколо тебе така ситуація, яка не зовсім сприяє тому, щоб комусь проповідувати. Коли ситуація повертається зовсім іншим образом, ти вже не така вільна людина, ти вже не можеш піти, куди ти хочеш. Але дивлячись на апостола Павла, це дуже потужний приклад для нас. Навіть будучи у в'язниці, навіть будучи під вартою, можна сказати, під домашнім арестом, його думки, напрямок його думок, він не змінився. В нього була конкретна ціль. Я повинен звіщати Слово Господнє. Я повинен звіщати Слово Господнє. Ви знаєте, саме в період, коли Павло був ув'язнений, або коли він був під вартою, було написані багато послань до церков. Праця, вона не зупинялася, праця, вона далі рухалася. Хтось, можливо, би собі плакав, сидів тихенько, о, я такий бідний, нещасний. Але Павло, він розумів. Те покликання, до чого його покликав Господь. Звичайно, Бог давав йому сили. У цьому всьому періоді, який був в його житті, Бог неодноразово говорив з ним, Бог неодноразово підкріпляв його, тому що Павло так само, як і інші люди, в нього були деякі сумніви. Йому було страшно. Але той Господь, який покликав свого часу кожного з нас, так само, як і його, він дає силу, він дає своє слово, він дає своє підкріплення, він дає свою радість і мир в серці, незважаючи на те, що навколо нас оточує, і як ми далі рухаємося. Якщо Бог за нас, хто проти нас? Якщо Бог нас покликав, яка мені різниця, що робиться навколо? Звичайно, по-людському воно може бути страшно. Але в такі моменти Бог дає свою руку. Бог говорить, не бійся, я з тобою, не лякайся. Я закликаю нас всіх, давайте будемо вірні тому покликанню, до якого нас покликав Господь. Зрозуміємо це покликання, будьмо вірні йому, і Господь дасть нам вінця праведності. Богу нашому слава, хвала. Амінь. Брати і сестри, давайте ми піднімемось і заспіваємо разом ще одну пісню. І під час цієї пісні я попрошу, будь ласка, браття, підготуйтеся. Давайте ми зробимо служіння добровільних пожертвувань і будемо жертвувати для Божої слави і будемо співати для Його хвали. Почуй мене, Боже, коли я сумую, коли моє серце втомилось страждать. Почуй моє тяг, мій лежить за спиною, уста. Почуй, бо тягар мій лежить за спиною, уста пломеніють, не можуть мовчать. Почуй мене, Боже, бо слабну порою, ідучи проти вітру вночі, почуй, бо я часто болію душею, томився я, Боже, нема сили йти. Почуй, бо я часто болію душею.
цей тягар превеликий, тягар той гріха гризе душу мою. Молюся я щиро, сердечно до тебе, о Боже, почуй ти молитву мою. Молюся я щиро, сердечно до тебе, о Боже, почуй ти молитву мою. Дай відповідь, я вже знесилений прошу, дійми біль, дай радість для серця мого. Слава Богу, дорогі брати і сестри, за те, що ми маємо таку можливість знову і знову повчатись від слів нашого Господа Ісуса Христа. Сьогодні я бажаю разом з вами пороздумати над одною дуже такою цікавою темою, про котру частично, можна сказати, вже сьогодні нагадувалось. Трошечки тон задав Іван Іванович. І я зачитаю місце Священного Писання, це буде Євангеліє від Святого Луки, 14 розділ, 15 вірш, і ми далі пороздумаємо. Як почув це один із тих, що сидів з ним при столі, то до нього сказав, тобто до Христа, «Блаженний, хто хліб споживатиме Божому царстві». І ще одне місце зачитаю. Це буде відкриття Івана Богослова. Котре нам нагадає. Так само це буде 19 розділ. П'ятий вірш. І сказав він мені, напиши, блаженні покликані на весільну вечерю Агнця. Місце Священного Писання, котре я зачитав, говорить про одну і ту саму думку. Один чоловік, котрий сидів разом за столом з Ісусом Христом, і коли вони були покликані, і слухаючи про те, що як Ісус Христос наставляв людей, котрі прийшли на ту вечерю, і там зауважено, що багаті люди або ж почетні люди, книжники фарисеї, вони старалися, звичайно, як належить, вибирали собі почетне місця. Але Ісус Христос зауважив, що це говорить, що не робить так. Чому? І каже, займіть нижчі місця, але коли господар побачить, що він зайняли нижчі місця, він скаже, підійміся і сядь вище, це буде краще для тебе. І до хазяїна він говорить, що ти коли робиш
гостинно, то каже, не зви родичів, а зви тих, котрі бідні, котрі каліки, котрі нужденні, і вони, не маючи чим воздати тобі, воздасться тобі в Царстві Небесному. І ось один із слухачів сказав, блажений, хто споживатиме хліб Божому Царстві. І друге місце, котре я зачитав, говорить про те, що блажений, званий на брачну вечеру Агнця. І далі відповідь цьому чоловіку Ісус сказав прищу про багату вечеру. І він розповів, каже, один чоловік спорядив був велику вечеру і запросив багатьох. І після цього він післав свого раба часу сказати запрошеним, ідіть, бо вже все наготовано. І коли ми читаємо далі, знаходимо, ну, немовби протилежне. В свій час один багатий чоловік мав зустріч зі своїми друзями, знайомими. Я думаю, що ці люди теж грали не якусь маловажну роль у тому місці. І коли він з ними зустрівся, він сказав, так сказати, своїми словами передам, що я маю робити багату вечеру, і я бажаю вас запросити. Звичайно, вони всі були задоволені, і вони согласились. І коли настав час, все було готово, він посилає своїх слуг сказати, вечеря приготовлена, прошу, приходьте. Але щось сталося незрозуміле. Усі ці запрошені почали разом відмовлятися. Один із них каже, а вибач, я купив землю, мені її треба оглянути. Другий сказав, ти знаєш, я купив 5 пар волів, я повинен їх провірити. А третій сказав, що, ну зрозумій мене, я женився, я не можу прийти. І вернувся той раб, і панові своєму про це розповів. І рознівся Господь, та сказав до свого раба, «Піди швидко на вулиці та за вулки міські і приведи сюди вбогих, калік, сліпих і кривих». І згодом раб повідомив, «Пане, сталося так, як ти звелів, та є місця ще». І сказав пан рабові, «Піди на дороги та на загороди та силою прийти, щоб наповнився мій день». Зауважте 24 вірш. «Кажу бо я вам, що жоден із запрошених мужів тих не скоштує моєї вечері, бо багато покликаних та вибраних мало». Дорогі мої брати і сестри, я хотів би сьогодні загострити свою і вашу думку про те, що стається в житті людини і чому вона міняє свою думку. Справа в тому, що сама земля або ж ті воли, котрі обробляють землю, вони не ставали причиною або ж перешкодою прийти до цього господаря на багату вечеру, або ж коли ми читаємо подібну притчу у Матвія 22 розділі, там говориться взагалі про весільну вечеру, котру робив господар для свого сина. І тим більше, коли третій сказав, що я женився, це подружжя не є причиною не прийти на вечерю. Але що сталося? І в даному випадку ми бачимо, що люди міняють свою думку. Міняють свою думку або ж дають перевагу тому, що не є практично або ж не є порівняно із тим запрошенням цінним настільки, щоб зробити перевагу в сторону того, що вони вибрали. Але, на превеликий жаль, на даний момент, коли раб прийшов і сказав, що вечеря готова
і той чоловік, котрий купив землю, в принципі, гроші вже заплачені, вона твоя. Але щось сталося. Бажання, або ж, так сказати, любов до землі перевищило бажання прийти і відвідати вечерю, на котру він був запрошений, і для котрої, треба сказати, він дав згоду. Я думаю, що якби ось ці люди мені не дали згоду, то господар кликав би інших. Але оскільки вони дали згоду, то саме перше господар послав своїх рабів до цих людей. І тільки тоді, коли вони поміняли свою думку, вони вирішили, що ось те, що ми не мали на той час, земля, ті 5 пар волів або ж женився, є більш цінним, ніж багата вечеря. І сам цей вибір, він створив неповагу до господаря вечері. І що він каже? Він каже до своїх слугів та рабів: «Підіть, покличте тих, котрі є на вулиці, котрі не були звані. А ось тепер покличте їх, зробивши їх званим, і заохотьте їх прийти». І це, зауважте, було двічі. Перший раз люди пішли. Прийшли, і ось ці раби, глянувши, вони побачили, що є ще дуже багато місця. І вони говорять: «Пане, ми зробили те, як ти кажеш, але ще є місце». І він знову посилає їх, каже: «Підіть і переконайте їх». Переконайте. Другими словами сказати, те, що я даю їм, воно не порівняється ні з чим, що ви маєте на даний час. Дорогі брати і сестри, коли ми поглянемо в теперішній світ, це, що сказав Ісус 2000 років тому, є актуальною темою сьогодні. Люди, котрі мають великі маєтки, свій час покликані Богом, перевагу дають їм. Перевагу дають землі, або ж, другими словами, навіть більше тому, перевагу дають тим, що вони мають на цій землі. І ще одне я хотів би зауважити, це особливо мається на увазі для молодих і тих, котрі ще не одружені. Якщо з тим, котрі ви маєте з'єднати своє життя, і ось ця половинка дорога вашому серцю, ну якщо ця половинка поміняє ваш світогляд, дорогі мої, перш ніж сказати так зване святе «да», подумайте, щоб не мати в дальнішому дуже і дуже великих проблем у сім'ї. Воно стоїть того, щоб над ним роздуматись до того, через те, що якщо перевага віддасться чомусь іншому, а не поклику, не заклику Ісуса Христа, або ж поміняти свою думку про те, що говорить Господь, що говорить Святе Євангеліє, повірте, не тільки мені, а Святому Слову Божому воно не варте. Останній вірш, котрий я зачитав, говорить нам дуже важливу річ. «Кажу, бо я вам, що жоден із запрошених мужів не покоштують моєї вечері». Жоден із запрошених мужів. Чому так сталося? Коли ми читаємо Матвія 22, розділ 5, вірш, то там зауважене одне таке речення. Коли раби прийшли і сказали їм про покликання або ж про готову вечерю, і вони відказались, там зазначено, та вони злегковажили цим. Що вони зробили? Злегковажили закликом Господнім. Дорогі мої брати і сестри, місце священного писання, котре я зачитав, і котрі нам сьогодні нагадували брати, говорять про той час, що прийде наш Господь і забере нас на ту багату весільну вечерю.
Чи ми прийдемо на неї, залежить сьогодні від нас. В свій час Бог покликав нас і нас позвав. І Він дав нам те слово, щоб ми були готові, щоб ми трималися Його і ждали того моменту, коли Він скаже нам: прийди, вечеря готова. Для багатьох із віруючих людей це буде, коли проголосить ангел Господній і затрубить трубою, і народ Божий підніметься з землі. Для меншості з людей це буде особистий поклик. Це буде поклик, на котрий душа, котра ждала цього, вона буде радісна. Вона не буде боятися, про що говорив сьогодні Іван Іванович, і не буде триматися за цю землю. Дорогі мої, брати і сестри, якби Господь відкрив нам очі, хоч на одну-дві секунди побачити, що чекає нас в небесах, тримання за цю землю не має ніякого сенсу. Але, на превеликий жаль, турботи життєві, марнота, багатство цього світу настільки поглощає віруючих людей, що, на превеликий жаль, вони міняють свій світогляд, міняють свою думку. Щоб уберегти нас від цього, Слово Боже говорить нам ще раз і ще раз: пильнуйте. Пильнуйте, бо не знаєте часу, ні дня, коли прийде Господь вас за вами. Хай благословить нас Господь і допоможе нам і дасть сили остатися вірним Йому до кінця нашого життя. Амінь. Брати і сестри, давайте піднімемось. Ще заспіємо одну пісню. Маніть серце мечтою, весь небес голубає. І брат Василь проповідував про те, що прийде день. Прийде той час, і як важливо, щоб наше серце стрімилось туди, де нас чекає Господь. І свого часу Він прийде, щоб забрати своїх. Де Він приготує для нас, готує найкращі оселі. Йому слава. Серце мечтою, весь небес голубая, нашей общей судьбою стала вера живая. Он нас сделал родными, Он нас сделал друзьями, дал нам новое имя, нас зовут. Друзья.
Слава Богу. Душе моя, чого ти так сумуєш? І непокоїшся, хвилюєшся, болиш? Чи голосу Господнього не чуєш? Чи залишав тебе хоч раз колись? Він сам сказав тобі: я не покину, не загублю, не випущу з руки. На тебе Духом Святим з неба злину і збережу на вічні віки. Душе моя, чого сумуєш, плачеш? Шукаєш вихід, де його нема? Я трять тебе життєві є невдачі. Ти вже стомилась, а усе дарма. Ти так стомилась на земній дорозі, шукаєш щастя, де б його знайти, постійно у неспокої й тривозі, і не досягаєш власної мети. Душе моя, на Бога май надію, тебе Він заспокоїть, удалить отої серця нездійснену мрію, що тяжким каменем вона тобі лежить. Твої бажання, прагнення і мрії гірким туманом душу сповели, останні гаснуть іскорки надії, і люди тут нічим не помогли. Душе моя, на Бога май надію, а не на власні сили в боротьбі, і не кажи: я знаю, я умію, я справлюся з проблемами в житті. Завжди в усьому довіряйся Богу, надію всю на нього поклади. Поправить він твою земну дорогу, дасть тобі спокій раз і назавжди. А прийде час, і вічній славі неба ти будеш дякувати Господу повік, що він тобі давав усе, що треба, щоб ти був тут побожний чоловік. Що не давав він надлишок земного, бо небо він приготував тобі. Душе моя, надію май на Бога, і будеш переможцем у житті. Слава Богу! Лишь тебе принадлежит любовь моя. Доказать я это хочу. Всей душой к тебе, мой Бог, стремлюсь. Нуждаюсь все больше в тебе, Иисус. Ты взял сердце мое, завоевал пленил его, захватил ты всю жизнь мою. Нуждаюсь все больше в тебе, Иисус. Ты и я навек будем вместе, и ничто нас не разлучит. С каждым днем сильней тебя люблю. Нуждаюсь все больше в тебе, Иисус. Ты взял сердце мое, завоевал, пленил его, захватил ты всю жизнь мою.
нуждаюсь, все больше в Тебе, Иисус, Ты взял сердце мое, завоевал пленью его, захватил Ты всю жизнь мою, нуждаюсь все больше в Тебе, Иисус. Мир Божий вам, дорогі сестри, браття, дорога церква. Ми йдемо до того, щоб закінчити нам, яке було розпочате служіння. Я якось не дуже чувствую себе таким, як брат Іванович казав, що основний успіх залежить від першого і останнього. Я вроді буду останній, то хоча доля правди у тому є, хоча я більш схильний до другої думки, залежить успіх від усіх. Від команди. Якщо поганий воротар або нема хорошого нападника, команда не може виграти. Треба і захист надійний, і воротаря, і таких нападаючих. Як добре, коли в церкві є все на своїх містах, коли браття, братерська рада, служителя, коли молодь, коли співаки, коли всі члени церкви, вони розуміють, для чого ми покликані, і тому хай Бог нас благословить, ми є на служінню. І я розумію цей день, який ми провели його, славу нашого Господа і оце служіння, ми візьмемо багато для себе. Тому що через якісь там півгодини, можливо, ми розійдемося, і перед нами дорога. Перед нами, як колись сказано було, їж і пий, бо дальня дорога перед тобою. Перед нами так само нелегка. Скільки не знаємо, як пройти її, треба прожити дорогу, і як важливо нам з Богом, якраз будучи навчені із Біблії, те, що ми почули на служінню, коли ми то все в житті виконуємо, то тримаємося. І тому най Бог нас благословить. Я розумію, ми покликані Богом бути благословенними.
Бо прийде час, сказати, Господь, прийдіть благословенні. Не які чекали, які молилися, які хотіли, які мали благословіння, які переживали благословіння, які жили якраз із Богом, з Його Словом і Його помазанням. Дорогі брати і сестри, я розумію, що ми не граємо в церкву. Ми не робимо вид, хоча часом буває, я пам'ятаю, коли в мене діти малі, хлопці ще були, то вони вже розказували пізніше. Ну, я тому радувався, що вони грали. Ми їх лишали вдома, а вони, я думаю, як добре, що вони не в війну грають, там автомати, танки, там німці, руські, а вони грали в церкву. І мій другий син Віктор, він казав, він розумів, що каже, я другий, хоча благословіння йдуть першому, ну, первістку, да? Старший в мене Славік, і він каже, слухай, Славіку, ти, ну, він то рахував, віче, що він має все мати, все. Ну, я і пресвітер, то і він має бути пресвітером, і батько був пресвітером, і там дід. Ну, і так якось воно йде по роду. Ну, не по роду, ні, та якось, ну, так воно сталося в нас. І він розумів, що якби Славік мав бути пресвітером, каже, Славіку, слухай, ти пресвітером не хочеш бути. Бо каже, я би хотів бути пресвітером, хоча я другий народився. Ти, вроді, мав би бути, але я хочу бути пресвітером, а ти мене береш дяконом. Бо, каже, я розумів, що пресвітер він помолиться на служінні, вспоминання, хліб розламає, а дякони мусять, дякони служать. Ну, це таке, ну, гра, і тому ми не граємо в церкву. Ми серйозно приходимо, ми знаходимося в тому, де Господь сказав, я збудую, і Бог має справу з кожним із нас. Ми спасаємося не загальною вірою, і наші контакти з Богом є личні, індивідуальні. І ми ходимо кожен перед Богом, і кожен дамо звіт за своє життя, за вчинки. Хоча браття дадуть більше звіту, відповідальність більше покладена, бо більше потребує. І тому ми сьогодні, я розумію, Бог нам давав можливості брати для себе, для нашої безсмертної душі щось. Не щось, а то, що нам завтра треба буде, можливо, післязавтра. І ми, будучи на таких собраннях, ми запасаємося. Тобто вся наша увага, щоб нам послухати, щоб нам взяти якомога більше із того часу. Ми його лишили. Тобто ми пожертвували, лишили сім'ї, лишили це все. І приходимо на такі служіння. Може є, знаходимося. То давайте брати все, що Бог пропонує і дає для нас. Шановні брати і сестри, я хотів би прочитати Боже Слово. Прочитаю Псалом 10, 3 стихом. Коли розрушено основання, що зробить праведник. Коли зруйновані ці фундаменти, що робити людині? Хоча ми розуміємо, зустрічаємося з різними моментами, коли люди, коли в них руйнується, вдруг так, на очах, вони в шоці. Вони падають в паніку, в депресію, клянуть, ненавидять і так далі. Но коли рушаються основи, що робити праведнику, або що зробить праведник, а вони часом приходять. Оці руйнації, ми їх так не хочемо. Ми так не хочемо думати про це. Але ж сказав один Божий, чого я боявся, то пішло до мене, то постигло мене. Чого я би не хотів мати, а воно завтра прийде. А що робити праведнику? Що робити? Я б міг привести прикладів багато таких життєвих, але ж я хотів базуватися на Божому Слові, на прикладах біблійних. Я не проти таких мати життєвих, повчальних, але ж більш увагу буду звертати, що робили мужі Божі. Дивлячись на їхнє життя, на їхню віру, на їхні поступки, ми береме. Вони описані для нас як образи. Вивчаючи їхнє життя, їхню віру, ми подражаємо. Як, щоб був хороший кінець, треба мати добрий старт. Добрий старт. Одного разу хор заспівав пісню, і тон був даний неточний. Як не старалися дісканти своїми голосочками, і бити на рівень належний, не могли. Рен зрозумів, зупинив спів, дав правильний тон, і хор чудово заспівав. І тому ми є в дорозі і знаходимося в церкві, в школі Ісуса Христа, де ми навчаємося, як жити. Нарешті просто теорію з практикою життя.
І воно нас випробовує. Люба стройка, вона проходить випробовування. Я колись нагадував, можливо, у вас, коли я служив в армії, ми там на БАМі строїли мости, і от коли запускали мости, здавали в експлуатацію, все керівництво, всі чинні воєнні, генерали сходили під міст, під мостом стояли, а на міст заганяли оці крази, повні гружені каміннями, один до одного. І так випробували міст. Не витримає, вибудували. Так було. Вроді реальність, ну, не хороша. І люба стройка наша, яку ми будуємо, ми всі будівничі. Час приходить, Бог її провіряє. Часом через жінку, через дитину, через сусіду. І тому, коли часом оці основи рушаться, що робити праведнику, або що зробить праведник. Ми знаємо про такого благословенного чоловіка Божого, як Йов. Він був близький з Богом. Його Бог чув. Його Бог бачив. Не Бог пишався. Обратив ли ти внимання своє на раба мого Йова? Чи ти звернув увагу? Я обійшов всю землю. Він і зараз обходить. Він придивляється до тебе, до мене. Звернув чи ти увагу на мого раба? На мого раба. Бо нема такої людини. Він був багатий. Був бійний. Він був багатодітний. І в один момент оце, що по нашим людським міркам, оце, що було благословіння за мене вроді, воно крилля виросло і улетіло. Багатство. Все втратив. Забрали, продали, вітер. І ви знаєте, яка це трагедія? От так мати похорон і 10 оцих гробів дітей своїх. Була причина розчаруватись. Коли ці основи зруйновані, була причина обідитись. Господи, ти бачив моє життя. Я вроді так не жив. Вроді так того не заслужив. Друзі приходять, які б стали потішати, підтримкою бути в час горя. А вони сильно рану сиблють і ще більше роздирають. Сама ближча людина для чоловіка – жінка. І та против пішла. Похвали Господа, та й помри. Смерти мої чекають. Що робити, Йову? Все не стало того нічого. Ні друзів, ні дітей, ні поваги, ні в суспільстві. Всі відвертаються від нього і хворіє страшно сам. Коли розрушено основання, що зробить праведник? А ми знаємо, що зробив праведник. Не дивлячись на цю всю втрату, на цю люту хворобу, проказав тілі від голови до п'ят, на ці страшні болі, на оце його відвернулися всі буквально. А праведник каже, а я знаю, і скупитель мій жив. І он останній день виставить із праха розпадаючися кожу мою сію. І я узрю його сам, мої глаза увидять його, не глаза другого. А я знаю. Ми співаємо і легко спіти пісню. Пусть даже не стане овець в загоні. Но це сказати на слові. А коли прийшов у нас град і все побив, капуста, кукурудза, картопля, все, як переорав. Тоді ми спомнили слова пісні, або слова Аввакума. Нелегко, але ж Бог дав, Бог і взяв. Що зробить праведник? Чи на Бога допустити обіду? Чи шукати причину, це ти винуватий, оце треба було дивитися синоптики, щоб предсказати, треба було накрити щось, прийняти міри якісь. Що зробить людина праведна? Я знаю, мій відкупитель жив.
Я знаю, я очами своїми побачу Господа. Другий приклад. Цар Давид. Людина Бога, Божа. Муж по серцю Бога. Він був молодий, білокурий. Співав, пісні складав. Оці овечок старих у батька свого, але бачив його Бог. Його бачив Бог серце. Як він старанно оцю вахту ніс, беріг овечки. З львом боровся, ведмедя доганяв. Він йому батько довірив. Він добрий був служака, хоча молодий хлопець, на Дух Святий не йому почував. Люди того не замічали. Знаю твоє надменне серце, каже йому брат його рідний. Ти пішов сюди подивитися. Я тебе знаю, надмінне твоє серце. Но Бог не так бачить його. Муж по серцю мому. Колись ізраїльтяни кажуть, дай нам царя, як у прочих людей. Прочих людей цар високий, має бути такий широкоплечий, сильний. І Бог їм дав по їхньому бажанню. Подивився на Ізраїль, а Саул самовищий, вона ти вам царя. По вашому серцю, як ви хотіли. Потім каже Бог, я жалію, що Саула я поставив царя. Тоді став шукати Бог сам царя, невисокого, незнатного. І оцей Давид, людина Божа, якого Бог підняв і збрав, його Бог благословляв. Вход і виход. Він завжди перемагав, тому що він жив, робив діло з Богом. І один момент в Сикелазі, пам'ятаємо це, да? Вони приходять, і то город все спалений. Огонь горить, пожарище, оце копоть. Дітей немає. Жінок забрали оці вороги. Горе велике. Посипалось на них. І його ці воїни, да, ця дружина, що з ним, ну, армія. Вони йому смерти вирок хочуть винести. Придати смерти, камінь побити. Йому приговор чуть. Зараз і будуть вони прийдуть у дію. Коли розрушено основання, що зробить праведник? Він не просив захисту фараона. Або не звертався до філістимлянського там якогось царя. Защитіть, поможіть. На мене мої відстали. Переворот хочуть зробити. Ну, Давид. Праведник. Про нього сказано, укріпився надією на Господа. Ставлюся до Бога. Він не розумів, чого так сталося. Може, він своє життя став перевіряти, а де та причина, чого так Бог допустив до мого, в моєму життю. І став говорити з Богом, шукати контакт. Повернувся до Бога і запитав Бога. Укріпився надіждою на Господа. Хоча обстановка зовсім інше говорила. Ситуація накрилася до приділа. Ну, Давид, людина Божа, хоча він часом допускав деякі моменти, робить правильний вибор. Він шукає Господа, лице його. Хоче з ним контактувати і запитати його. Сказав, попросив Давид Господа. Куди розрушено основання, що зробить праведник? Візьмемо євангельський, біблійний приклад. Новозавітній. Перший мученик Стефан. За проповідь Євангелія, за вірність Христу, його вже до смерти побивають. Лишають життя. Основи зруйновані. Адже ця людина, яка була наповнена Духом Святим, вона також, да, за життя, воно, як сказано було в місії, людина все віддасть. Він порозумів, що його лишилися лічені минути на землі. Йому ж жалко було церкву оставляти. Так добре було в церкві трудитися, молитися, поститися, благословляти, отримати благословіння в Єрусалимі.
будучи дяконом Єрусалимської церкви, Бог труд поклав, немалий великий труд, і тут вбивають його. То не розстріл, то не ін'єкція. Б'ють каміння. Тяжка, страшна смерть. Що зробить праведник? Можна подивитися на того, так ти ж така людина, ти ж там колись мене просив, я тобі допомагав, а ти тепер камінь береш і б'єш мене. Може, другі моменти можеш допустити. Но Стефан написано «Взрів на небо». Підняв очі до небес. Я розумію, йому боляче було. Він так само тіло боліло, коли каміння б'є в голову, в груди. І сильно б'є. То не шутка була. Приймаючи цей біль фізичний, піднявши голову, кров заливає очі, сльози на очах. Він побачив. Ну, написано, отверстое небо. Побачив Стефан. Відкрилось небо. Ну, частина відкрилася. І там на небі стоящого увидів Ісуса Христа, який стоя приймав смерть. Стефана, свого раба. І він, життя кінчаючи, сказав, прости їм. Не вміни їм цього гріха, а прийми мій дух. Коли розрушено основання, що зробить людина праведна? Ще один приклад, я повертаюся в старий заповіт, за того ж царя благочестивого Єзекію. Про нього Біблія говорить. Його освітлює позитивні сторони. Один із хороших царів, його батько був дуже поганим. Дуже зла зробив багато в Ізраїлі. Закрив служення, дим молитвений, призупинив жертви. А як він настав, його коронували, прийняв царство, першим ділом відкрив дім молитви по-нашому. Запустив служіння, скликав священників. І оце все духовний упадок, оце ж він отримав від свого батька, він почав відновлювати. Я не знаю, у кого він вдався так. Бачачи, що його батько робив на зло добре, ну, дається якось легше робити, вже до доброго навчити дітей. Важче, але ж можливо. Я не знаю, хто його виховував. Ну, але ж він був Божий цар, Божа людина. І тому, коли він почув, прийшов пророк Ісаїя, і йому просто сказав. Він не казав, що чи то мені приснилося, а може то невірно, може то людина щось своє додавала. Він добре зрозумів, що це сказав до нього Господь. Зроби завіщання для дома. Тобто приготуй, зроби в порядок документи, з наслідством, все розподіли, все, щоб не було проблем після твоєї смерті. Все на свої міста покладь. З жінкою, з дітьми, з внуками там, все. Бо вже не піднімешся з твоєї постелі. Зроби, що ти ще зможеш. Коли рушиться основи, що робити праведнику? А Єзекія, він поворачується до стіни. Господи, спомни, як я ходив перед тобою, предано з вірним. Як я тобі служив, згадай, Господи, згадай. Ви знаєте, було що Богу згадати. Він правду казав. Він мав що казати, бо він так жив. У нас часом буває звітне служіння, коли треба звітуватися, кажемо, діякину, давайте звіт. Ну, звіт. Тобто, це саме тяжка робота. Ну, чому тяжка? Бо нема що казати. Хто ходив, робив, задіяний був, йому легко. Скільки відвідав, де був, що зробив. А хто не робив, то йому дуже тяжко казати. Єзекії легко було казати. Господи, згадай, як я ходив перед твоїм лицем. Не на діла гріховні. Я не
затягував Ізраїль далі, далі в блуд, в ідолопоклонство. Боже, згадай про моє, як я тобі вірно служив. І згадав Господь. Хорошо, тобі продавай життя. Що робити людині, коли рушиться основи? Я пару років тому був у вас тут у церкві, один брат із Канади, Черняк, да? Він розказував такий один приклад, коли його син, будучи в школі, і їх клас десь був на Одесі, да? Десь там. І сталася там велика трагедія. І в городі то був великий удар для города, шок. Тому що там дуже багато було смертей. І коли був такий загальний похорон, і ті, хто вижив із його класу, вони дрожали, як отой синовий лист. І всі до мого сина так пригорнулися. Вони усвідомили, що вони могли бути в цих трунах, лежати, але не залишились живі. А мій син? Мій син спокійний. Він спокійно. Бо він має знак. Він має впевненість. Він вірений, що навіть якщо б його життя закінчилося, його жде краща країна. А людина, яка не має фундамента, яка не має основи під собою, страшно вмирати. Якось ще прожити без Бога можна, але вмирати без Бога дуже страшно. А мій син, він віруюча людина, покликана Богом спасений. Смерть то є переход. Ну, жити то, якщо дав Бог Господь, то хорошо, а ні, то і так краще. Він мав знак, він мав впевненість. Він не боявся таких ситуацій. Брати і сестри, а що б робили ми, якщо б то з нами ставалося таке? Ми чуємо десь, помирають віруючі, там, люди. Но Біблія каже, ми знаємо, коли цей дом, ця хижина розрушиться, ми усвідомлюємо, прийде колись і наша череда. Ну, може, не сьогодні, не завтра, десь там пізніше. Ми то знаємо. Ми знаємо, що коли сіє хижина наш дом, ми імеємо Бога, жилище на небесах. Є написано, чого мені бояться в дні бедствия, навіть коли окружають мене злобогонителі. Чого мені боятися? Хоча часом і таке буває. Що робити, коли основи держави руйнуються? Коли мораль не встає? Коли людство деградує? Що робити праведнику? Що робити людям? Оце одна сторона. Браття і сестри, я дивлюсь останній час, чого так мало молодих проповідників? І раніше їх було багато. Молоді, так, давайте, проповідували. А зараз... Хто й проповідав, то вже лишили цю проповідь, не хочуть. А з молодих то рідко, щоб хтось із молодих став служити. У чому причина? Можливо, основи сім'ї рушаться. Можливо, нема того, де закладало би фундамент правильний для молодих, для дітей. Раніше часом йдеш, посвячаєш дім, йдеш, зайшов у подвір'я, чуєш молитву йде в хаті. Ну, ти вже, щоб не нарушити, станеш там і духом з'єднуєшся. Моляться люди в хаті, серед білого дня, йде молитва. Або чого співають там? Роблять, працюють, спів до небес іде. А зараз? Чогось нема тих молитов. Чогось нема того співу, коли б душа лікувала. Чи нема за що дякувати Богу? Є. Умови кращі, чим були раніше. Чого то не стало? Може, рушиться основа сім'ї? Ще один приклад, не кінчати. Надав і Авіуд, який Бог їх поставив священниками. Вони були діти Аарона. Ну, ми знаємо, що вони зробили. Но читаючи Боже Слово, читаючи 10 главі Левит, ми думаємо, чого так, Боже, так ну, строго ти зробив? Тоді ще не було предписань, не було постановлень, як заходити, з чим заходити. Думки різні. Ну, правда, смерть прийшла обоїм. Надав Авіуд. Вони зайшли,
взяли свої кадильниці чого огня і принесли перед Господа їх наслідок смерті. Від Бога огонь виходить і спалює їх, і вони помирають оба перед лицем Господнім. Аарон мовчав. Часом Бог мучить, не говорить. Хоча тоді до Аарона через Мойсея Бог поговорив: а згадай, братику, що казав Господь. Згадай. Ну, є різні думки. Одні кажуть, що вони напилися вина, хоча написано то в 9 стиху ниже, що вина і крепких напитків, щоб не пий, не ти, не сини твої, коли входити в скинію собрання, щоб не вмерти. Оце вже після написано того. Щоб ви могли відрізняти священне від несвященне, чисто від нечистого. Ну, одна така думка, що вони вроді напилися. Друга така, що вони не попильнували загас, або взяли з своєї хати вогня, туди в кадильницю насипали і прийшли. А чого Аарон мовчав? Аарон уста закрилися. Може, його знав Аарон, що діти взяли вогонь? Батьки, може, ми багато що знаємо про дітей наших? Не треба нам говорити, не треба не мовчати, не треба пильнувати. А може, ми їх заражаємо тим огнем недобрим, дітей наших, отакий пресвітер, таке собрання, отакі браття, негатив, негатив, негатив. На братів, на сестер, а діти те опитують. І з цим чужим вогнем йдемо в церкву. От коли рушиться основа сім'ї, часом є основи, які людина не може встановити. Тільки Бог їх може встановити знову, коли зруйновані. Тому хай нас Бог благословить в наших домах. Дім – це основні моменти, де діти наші формуються, де ми вкладаємо в дітей духовне, Боже, де вони як личність формуються. Тут церкви додають, або школа, але найбільше – то сім'я. І сім'я. І що ми з ними робимо? Як ми готуємо? Заохочуємо до діла Божого. Це може, ні, не хочу, щоб ти близько туди не підходив, там не робив, це такі релігії, а тому подібне. Руйнуються основи батьківства або дома. Що робити праведнику? Ну, праведник то знає, що робити. А як неправедник? Пошукаємо Господа. Я знаю, коли буде в нас така тяга, Бог покаже нам, що треба робити. Перед нами так близька вічність, вона так близенька. Ми думаємо, що десь колись ні, вона дуже близько. І тому, маючи ще добрий час, станемо перед Божим лицем. Я знаю, Бог хоче нам дати багато, навчити нас, або поправити, або зупинити, або на вірний шлях направити. Довірмось Господу, щоб ми, діти наші, були спасені, були в церкві, були трудівниками, щоб через наше життя, наших дітей, славився Бог, а Богу слава. Амінь. Боже праведний, Боже святий, славлюю, перед тобою, перед твій лицем, я розпомняюся в твоїх святих днях. Я тобі щиро вдячний, Боже, за любов тобі, за правду. Я тобі дякую, Господь, за благословіння твої, Павла, Отче, ти очиха моя, Аллилуйя, ти є моя скала, ти є моя твердиня, ти є моя дихання, сила, море, ген, турба, дергіби, дейкуту, раба, даскіби, регіти, балалай. Хвала тобі, Господь Ісус Христос, щира тобі подяка. Будь з нами, Господи, ми благословляємо тебе. Ми тебе превозносимо, я радуюся в тобі, Господь, всі мої джерела і сосіки в тобі. Дякуємо тобі, наш батько любий, Ава, Отче, Сікен, Дуфаранен, Шеймер, Гутий, Чотокладен. Даруй нам, милость, Господи, опроси, що більше, Господь, час, який впереді. Ми довірялися тобі, довіряємося тобі, ти бачиш, знаємо все, Господь. Боже наш, ми щиро вдячні тобі, Господь. Дякуємо тобі, Боже, за правду, яка відкрита. Дякуємо за те, що ти нас покликав, Боже. Так багато людей в цьому світі, але іменно нас. Увірив нам слово Євангелія благодаті. Удостоїв нас такої великої честі бути синами, дочками,
Божими. Господь імена описав книгу життя. То є для нас великою радостю, що ми не забиті, ми не оставлені. Але ж ми у дорозі, Господи, і за цей сьогоднішній день прийми подяку від нас, Господь, що ми в церкві Божій знаходимося перед Твоїм лицем, де Ти нас навчаєш, де Ти нас відвідуєш, наповнюєш серця, сил духовних нам подаєш, щоб нам стояти, щоб нам йти, Господь, щоб нам працювати, не бути безплодними, Господь Христос, но в цей час принести добрий плід на Твою славу, Господи. Ти бачиш кожне серце, Господь, знаєш нас, відомо Тобі всі ми, Господи, і перед нами знову життя, Господь, дорога, та хотіло бися прожити недармо. Господи, Боже Небесний, нашими ділами, Господь, нашими служіннями, нашими сім'ями, Господь, тим, чим Ти дав нам, що маємо, щоб ми оправдали ту довіру, Господи Христос, служили би Тобі по силам тих сверхсил, Господи. Благослови цю громаду, Господь, братів, сестер, Боже, хоч ми такі різні, але ми об'єднані, Господь Христос, в одну сім'ю, оця духовна сім'я, Боже Небесний, щоб нам було уютно, тепло, Господь, щоб ми могли, приходя сюди, споживати, могли приношувати, Господь Христос, могли би підтримувати, молитись, благословляти, постати, Господь, бути корисними, Господь, ми всі, Боже, яких покликав Ти, милості, Господь, хочемо Твої далі, веди нас спочатку Твоїм, Господь, благослови цю Україну, благослови нашу Україну, Господи, Ти знаєш труднощі і переживання, Господи, ми вдячні Тобі, Господь, що ми не забиті Тобою, Боже. Хоча в нас так багато питань, Господь, але ж надіємось на Тебе. Ти дав силу, Господь, прожити, Господь, перенести, пережити це все. Люби Спасителю, щоб нам не втратити того вічного, майбутнього, того благословенного, Господь. Помоги пильнувати, Господь, кожним над собою, життя звіряти, світі Євангелія і так поступати, Господь. А Ти того Ти дай силу, Господь, укрепи, збагати, благослови, Господь, і далі нас, і цю церкву, хай ім'я Твоє прославиться, щоб Твоя Божа благодать діяла могутньо. Тобі слава, подяка на віки. Амінь. Я дякую групі номер 2 за підготовку цього служіння. Дякую, Степан Андрійович, сам залишився сьогодні в тіні, все підготував, хай Бог благословить. Наступне зібрання наше в середу, 7-ї години, як ви знаєте, і у нас буде, попросили прийняти земляка, який є Саша Мельник з Луцька, він, його Господь живає в пророчому служінні. Як проповідника, в середу приходьте на зібрання. Також я попросив би в четвер прийти служителів, хто вільний, хто бажає, на зустріч роботи по статуту, 7-й годині вечора. Такі на сьогодні оголошення. Давайте закінчимо це служіння благодаттю. Благодать Господа нашого, Ісуса Христа, і любов Бога Отця, і єднання Святого Духа, нехай буде з вами. Амінь. З миром Божим. Вітаємо брата Івана Івановича Поповича, він ще в нас буде. Так що будете мати можливість і привіт передати.